І знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Маскувальні сітки сьогодні о 10-й годині передадуть військовим на схід студенти історичного факультету Тернопільського педагогічного університету. Про це повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Собівартість однієї маскувальної сітки становить 300 гривень. З 2015 року студенти історичного факультету сплели 270 маскувальних сіток площею 8 тисяч квадратних метрів, які передали на схід України. Повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Сьогодні на Тернопільщині буде ясно, вітер північно-східний від 1 до 5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 14 до 18 градусів тепла. Вдень від 19 до 24 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 10 немовлят, 6 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це повідомила медсестра Оксана Стефанська. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 5 дітей, 4 дівчинки і хлопчик, повідомила акушер Тетяна Ящук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.